Українці затягуватимуть паски. Весь поточний рік країна в цілому і Чернігівська область, зокрема, мають прожити в режимі жорсткої економії бюджетних коштів. Про це йшлося в понеділок на брифінгу в облдержадміністрації. Саме цього вимагають і постанова та розпорядження Кабінету міністрів України від 1 березня 2014 року. Відповідно до них в державі запроваджуються заходи з економного та раціонального використання державних коштів. Також розроблено та затверджено план заходів щодо наповнення місцевих бюджетів, винайдення додаткових джерел надходжень та посилення фінансово-бюджетної дисципліни. Заборонено використання більше одного службового автомобіля в будь-якій бюджетній установі. Створення нових бюджетних установ, здійснення доплат за тимчасово відсутніх працівників. Обмежено 15 мінімальними заробітними платами заробітні плати найвищих посадовців. Заборонено заповнення вакантних посад, крім посад керівників, і крім переведення в межах однієї бюджетної установи. Припинено використання бюджетних коштів для проведення заходів з відзначення пам'ятних та історичних дат, ювілеїв підприємств, установ та організацій, а також ювілеїв і вшанування пам'яті видатних осіб та інших подій, крім централізованих. Допомога при народженні дитини виплачуватиметься відтепер однакова для всіх, незалежно від того, перша це дитина в родині чи ні. Сума виплати складатиме 41 280 гривень. Трохи більше 10 тисяч батьки отримають одразу після народження дитини, решту – протягом 3 років. Повернуть практику відрахування до Пенсійного фонду України при купівлі валюти, що суттєво поповнить пенсійну скарбницю. Запланованого підвищення мінімальної заробітної плати у цьому році не станеться, також не зростатиме і соціальні виплати, проте і не зменшуватимуться. Ми дотримуємо тих стандартів, які передбачені в бюджеті на початок року, і збільшення не буде, але і зменшення не буде. Чому це так важливо? Тому що всі заробітні плати в бюджетній сфері, а в області у нас 77 тисяч працівників бюджетної сфери, вони перераховуються по тарифній сітці в залежності від зміни першого тарифного розряду, відповідно мінімальної заробітної плати, і перераховуються прямо пропорційно. Скажімо, на цей рік було заплановано там біля 5% збільшення по цим джерелам, і це потребувало додатково для області 158 мільйонів гривень додаткових коштів. Згорнуть або обмежать фінансування ряду цільових обласних програм. Зокрема, не проводитимуть буріння нових артезіанських свердловин на Чернігівщині та не забезпечуватимуть учнів 5-11 класів сніданками, що хотіли запровадити цьогоріч. Також держава зменшить кошти на придбання підручників та посібників для студентів та на реалізацію пілотного проєкту з гіпертонічної хвороби. А от будівництво нових шкіл, садочків та інших об'єктів інфраструктури, гроші на які виділялися з держбюджету, взагалі заморозять. Згодом Кабінет міністрів вирішить, які з них фінансувати за пріоритетністю.